Щоденник президента, передостання прем'єра 78-го сезону облмуздрамтеатру. Виставу присвятили 150-річчю від дня народження президента Карпатської України Августина Волошина. Про біографію Волошина, над тим, в яких стосунках він був з суспільством, з іншими інституціями, з людьми. Тема була дуже закрита. Ніхто про неї не знав. Ні як загинув Волошин, ні які там тортури довелося йому пережити, ні як його тут підібрали в Празі, коли він був. Зараз це все... Досвід оцей і драматурга, і вчених, які працюють над цією тематикою, воно і збагатило театр. Звичайно, що постановки на великій сцені – це інші постановки. Тут постановка буде більш такою камерною. На великій сцені, до слова, у різних інтерпретаціях виставу ставили двічі. Проте вперше покажуть на малій сцені. Головного героя Августина Волошина гратиме Олександр Мавріць. Заслужений артист України, ще й кінозірка. Скоро прибуде з чергових зйомок на останній прогон. Це вже третя версія. Для мене була саме така помпезна, це перша. Були задіяні наші оркестранти, був оркестр, весь театр був задіяний, гарні масові сцени. Було показано життя Волошина від юних літ. Я, мабуть, хлопчика грала до старості. І танцювали ми, і співали. Дуже гарно було. Ми з Катериною будемо трохи співати. Це наша муза, тут музиканти. Запрошуємо всіх глядачів. Компактно все викладено. Я думаю, всім буде цікаво, тому що не буде нудно. Будуть і музичні такі вкладки, і, от як казав Василь Васильович, що відбувалося на допросах. Да. Буде цікаво. Щоденник президента – психологічна драма. Це нова сценічна версія п'єси Івана Козака «Судний час». Запропонував її головний режисер театру Анатолій Філіпов, який грав Августина Волошина на великій сцені 10 років тому і отримав за це нагороду президента України. Зараз адаптував виставу під малу сцену. Всі ми повинні знати, пам'ятати і шанувати тих, хто віддав за нас своє життя. І ми сьогодні з вами живемо у вільній, культурній і незалежній державі. Ми мусимо це знати. А молодь, дивлячись нашу виставу, повинна знати історію свого краю і брати за взірець життя Августина Волошина. Це буде камерний показ до півтори години без антракту. Театрали обіцяють, що буде цікаво глядачам різного віку. І молодь купляє білети, і старше покоління. Тобто це не є тільки для старшого чи тільки для молоді. Це взагалі різновікова вистава, як на мене. Тому це дуже приємно радує, що молодь теж хоче долучитися до історії про Августина Волошина і цікавить їх це. Так що я думаю, що всі будуть в захваті. Заплановано два прем'єрні покази на малій сцені 15 та 20 червня. Квитки вже в продажу. Нагадаємо, частина вартості, з яких йде на підтримку ЗСУ. Вхід захисникам та ветеранам безкоштовний. Не пропустіть прем'єру.